12:45 в ефірі «Факти» про головне на цю мить. Добрий день. Україна побила черговий ковідний рекорд. За добу понад 18 тисяч нових хворих, 326 смертей. За приростом летальних випадків Україна сьома у світі. Із позитивного одужало за минулу добу понад 7 тисяч хворих. Лідери за кількістю інфікувань – Одеська, Дніпропетровська, Львівська та Харківська області. До червоної зони Мінохорони додало напередодні ще дві області – Миколаївську та Черкаську. На Вінниччині посилюють карантин. Хроніки пандемії у фактах. 1500 нових інфікованих, 19 загиблих. Одеса знову очолила список лідерів ковідного фронту. Регіон четвертий день перебуває у червоній епідзоні. Тут вкрай складна ситуація у лікарнях. Вони заповнені на 95%. Заболіваємість регіструється во всіх возрастних групах, в буквальному сенсі. Якщо ми беремо дитячу заболіваємість, то вона виросла на 43%. Взрослая заболіваємість виросла в 1,7 рази. Цього тижня у місті розгорнули додаткові 150 місць у двох лікарнях. Не вистачає нині і молодшого медичного персоналу, запевняють в обласній адміністрації. Одесити вкрай погано дотримуються карантинних обмежень. Люди ігнорують захисні маски в громадському транспорті. В маршрутках водії перевозять більше пасажирів, ніж мають право. Автобуси забиті, метро забиті, смисл взагалі локдауну. Якщо ходити, то треба і в транспорті ходити в маски. За минулу добу на Дніпропетровщині виявили в півтора рази більше хворих на ковід, ніж напередодні. Додалися рекордні 1358 випадків. Померли 25 людей. Медики відзначають, вірус став агресивнішим. У лікарні перебуває 3 тисячі пацієнтів зі складними формами пневмонії. Після легкої форми або середньої важкості є дуже важкі наслідки. Розвиваються тривожно-депресивні стани. Біль у грудях, біль в суглобах, лихоманка, задишка. І коронавірусні проблеми не завжди закінчуються після негативного ПЛР-тесту. Складна ситуація залишається і на Львівщині. За останню добу тут виявили 1304 нових випадків інфікування. 17 людей померли. В нашій лікарні станом на сьогоднішній ранок знаходиться 224 особи на 200 ліжкомісць. Ми доставили додаткові ліжка. Є випадки, коли чоловік з жінкою чи мама з донькою знаходиться на одному ліжку. Тільки людина виходить за межі лікарні, на те місце вже лягають інші люди. Медики кажуть, стан госпіталізованих важкий. Серед них багато молодих людей. 70% киснезалежні. Через складну ситуацію з ковідом 63 громади Вінниччини посилили карантинні обмеження. Третій день поспіль у регіоні помирає по 20 пацієнтів, які не змогли подолати недугу. Медики переконують населення у важливості вакцинації. Типові захворювання, наприклад, гіпертонічна хвороба, цукровий діабет, зоб, не являються протипоказом для вакцинації, якщо вони в стадії компенсації. Тобто, якщо вони компенсовані, тиск в нормі та табетованими препаратами тримається в межах норми, то це не є протипоказом. Пік захворюваності інфекціоністи очікують в середині квітня і переконують, порятунком від пандемії є вакцинація. А ще нагадують, при перших симптомах людям потрібно звертатись до сімейних лікарів. Назар Бурхан, Христина Венгеляускайте, Людмила Цимбалюк, «Факти», ICTV. Від сьогодні столична міська влада дозволила перевозити пасажирів не тільки на сидячих місцях, але й стоячи. Головне, щоб транспортний засіб був заповнений лише на 50%. До цього в маршрутках дозволяли возити не більше 11 пасажирів. Нагадаю, на початку тижня столичний мер Віталій Кличко заявив, якщо люди не будуть дотримуватися правил червоної карантинної зони і кількість інфікувань зростатиме, місто може зупинити роботу громадського транспорту. Перша партія вакцини CoronaVac, яку напередодні отримала Україна, пройде 10-денний лабораторний контроль і поїде в регіони. Про це заявив державний санітарний лікар Віктор Ляшко. Препаратом щеплюватимуть насамперед маломобільних українців, які за станом здоров'я і віком вакцинуватимуться вдома. До них приїдуть спеціальні бригади. Також санітарний лікар повідомив, що всі 500 тисяч доз вакцини CoviShield AstraZeneca, які прибули в Україну в кінці лютого, вирішили використати для першого щеплення. Ляшко запевняє, що для другої дози, яка за планом має бути наприкінці травня, надійдуть нові поставки. Нагадаю, Індія поки припинила експорт цієї вакцини, щоб щепити своїх громадян.
Україна сподівається у квітні отримати нову партію індійської вакцини AstraZeneca, Covishield. Такі прогнози озвучив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Він переконаний, заборона Індії на експорт вакцини триватиме недовго. Тим часом вакцинація в Україні не припинятиметься. У нас ще лишилися дози Covishield із попередньої поставки. Нагадаю, від вчора Індія припинила постачати вакцини від ковіду у всі країни світу. Заборона триватиме, доки не забезпечать препаратом своє населення. Антимонопольний комітет закликав найбільших операторів АЗС знизити ціни на пальне. Відповідна заява є на сайті. Там впевнені підстав збільшувати вартість бензину та дизпалива учасники ринку не мали. В АМКУ нагадали, протягом січня-лютого, приміром, курс долара до гривні знизився майже на 3%. Натомість бензин марки А95 підскочив аж на 13%, дизпаливо – на 10%. До того ж, із 12 березня європейські ціни на пальне знижувалися. От ціни в найбільших операторів АЗС стрімко зростали. На кон'юнктуру ринку реагували тільки маленькі гравці, тож в антимонопольному переконані, ціна пального на заправках має знизитися. 7 000 звернень – це з початку року в Україні орудують кіберзлочинці. З одного боку, онлайн-банкінг – це вигідно і зручно. З іншого, часто системи захищені не дуже надійно. І шахраї у кілька кліків можуть почистити ваш віртуальний гаманець так, що ви не встигнете й моргнути. Як не стати жертвою кібероборудки, які головні правила треба знати, коли робиш фінансові операції в інтернеті, розкаже Люда Корнієвич. Коли місто засинає, прокидаються шахраї. Ночью в 23:40 вот начали списание средств без оповещений, без уведомлений. Про те, що з його картки викрали 16 тисяч гривень, Ігор дізнався лише наступного дня, коли прийшов у банк зняти готівку. Смотрю, а там денег практически не осталось. І було 6 списаний машинним способом, скоріше всього, потому що вони делались практически в одну і ту же секунду. Зловмисники якимось чином прив'язали його картку до мобільного додатку іншого банку. Але власник про це навіть не здогадувався і таких дій не підтримував. Я никому не давал разрешения привязывать свою карту к другому банку. Многие люди не хотят лишних действий. Пусть лучше там 10 смс придет, пусть лучше какую-то кнопку мне нужно будет дополнительно нажать в том же приложении. Но я буду уверен, что это делал я. Після розголосу в медіа банк повернув гроші Ігорю та іншим жертвам шахраїв. Проте так трапляється не завжди. Тільки з початку року кіберполіція отримала понад 7 тисяч звернень щодо онлайн-шахрайства. Найпоширеніші схеми виманювання коштів інтернет-користувачів є шахрайства, пов'язані з продажем неіснуючих товарів, створення фішингових ресурсів, схожих на популярні інтернет-магазини, які направлені на викрадення логінів і паролів або ж отримання банківських даних. Перевипуск сім-карт для отримання доступу до інтернет-банкінгу. Головне правило – не повідомляти нікому свій пін-код чи CVV-код. З його допомогою шахраї можуть здійснювати операції онлайн. Щоб вберегти себе, експерти з кібербезпеки радять поставити динамічний CVV. Достаточно вибрати сучасний банк. І тоді у користувача з'явиться можливість включити динамічний CVV-код. І банківське приложення раз в півгодини цей код буде міняти, а той код, який написаний на карточці, буде не працюючим. Сім-картку фахівці рекомендують прив'язати до паспорта, аби зловмисники не змогли її перевипустити. Злоумышленник пополняет мой номер на 10 гривен, два раза мне звонит, потом приходит к оператору и говорит, я потерял свою симку, называет мой номер, говорит, последний раз пополнение было тогда-то на 10 гривен, вот последние звонки. Для финансовых операций радять мати окремий номер. Должен быть отдельный номер, с помощью которого я не совершаю никаких звонков, ни с кем не переписываюсь. Когда я получаю входящий звонок, по вопросам, касающихся финансов, я, во-первых, не выполняю никаких инструкций, и, во-вторых, перезваниваю в банк по тому телефону, который написан на кредитной карточке. Не перезваниваю обратно по тому номеру, с которого мне позвонили. Эксперт додає, не слід реагувати на повідомлення про виграш у лотереї чи оформлення кредиту, якщо ви нічого такого не робили. Підозрілий веб-сайт, номер телефону та банківську картку можна перевірити на сайті кіберполіції у розділі «Stop Fraud». А повідомити про злочин можна у формі зворотнього зв'язку. Люда Корнієвич, Ігор Шатайло та Юрій Грядовкін. Факти ICTV.
Минулої доби на фронті зафіксували 8 ворожих атак. Російські найманці обстрілювали позиції наших військових поблизу Світлодарська та Майорська, били з кулеметів, протитанкових гранатометів і стрілецької зброї. Поблизу Богданівки та Широкиного окупанти гатили з підствольних та автоматичних гранатометів. Напередодні факти поспілкувалися з українськими захисниками на Луганщині. Ті кажуть, ворог не дрімає. Наші бійці постійно фіксують роботу снайперів. Бугром їх не видно просто. Снайпера переважно працюють поодиночку. Вони судять позицію, стараються гарно замаскуватися, але все одно виявляються такі особи, які вчиняють певні дії. Ми на їхні постріли не маємо права реагувати. Ми дотримуємося мінських домовленостей, і все відбувається згідно наших керівних документів. 1,5 тонни зброї переплавили на Дніпропетровщині правоохоронці. Тут більше тисячі одиниць вогнепальної, травматичної та холодної зброї використали пічку одного з металургійних підприємств. Більша частина знищеного – мисливські рушниці, газові, травматичні пістолети та револьвери. Їх вилучили як речові докази та здали громадяни під час так званого місячника добровільної здачі зброї. Поліцейські вкотре нагадують, незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами – це кримінальна відповідальність, що передбачає до 7 років позбавлення волі. Як реагувати у разі загострення воєнної ситуації і оперативно дати відсіч ворогу? Президент Володимир Зеленський підписав воєнну стратегію країни. Росія залишається воєнним противником України, адже окупувала Крим та здійснює військову агресію на Донеччині та Луганщині. Північний сусід використовує проти нас політичні, економічні, інформаційно-психологічні і кіберзасоби. А ще загрожує світовій безпеці, зокрема через агресію в Балтійському та Чорноморському регіонах, окупацію території Грузії, перешкоджання судно. Плавство у Чорному та Азовському морях і вплив на Білорусь. Основним ризиком залишається неспроможність України забезпечити відсіч Росії, зважаючи на різницю воєнних потенціалів країн. Трьом керівникам громадського руху «Український вибір», лідером якого є нардеп від ОПЗЖ Віктор Медведчук, повідомили про підозру. Їм закидають участь в організації та проведенні незаконного референдуму в Криму. Інкримінують державну зраду та посягання на територіальну цілісність України. За даними прокуратури, підозрювані входили до складу незаконного збройного формування самооборони Севастополя. Їм загрожує до 15 років тюрми. Про підозри повідомлено особам заочно, оскільки вони знаходяться постійно на території Автономної Республіки Крим і можливості вручити їм безпосередньо підозр немає, але в порядку Кримінально-процесуального кодексу України про підозри їм було повідомлено. За державну зраду покарання від 12 до 15 років позбавлення волі. Свій кол-центр, зручна рецепція, ігрова для малечі, сучасний ремонт і оснащена лабораторія. Так нині виглядає Канівський центр первинної медико-санітарної допомоги. Покращення настало після реформи, відколи заклад сам розпоряджається грошима. Єдина нині серйозна проблема – це брак фахівців. Із 29 сімейних лікарів більшість пенсійного віку. Та над залученням молодих кадрів тут працюють, розробили цілу мотиваційну програму. Репортаж Ірини Цимбал. На Черкащині в Каневі працює оновлений центр первинної медико-санітарної допомоги. Біля реєстратури не побачиш звичних натовпів людей, адже в закладі електронна система запису. Монітори встановлені так, що пацієнт сам обирає зручний для себе час візиту до лікаря. Тут видно різним кольором, записані місця, вільні місця. Вона пропонує, кому коли зручніше, записує на той час. Для зручності пацієнтів і лікарів тут створили власний кол-центр. Його працівниці вносять дзвінки пацієнтів у спеціальну програму, яку опрацьовують лікарі. В цей час, коли вони на прийомі, їхні телефонні дзвінки будуть переключені на кол-центр. І вона всім пише, хто до кого, по якому поводу дзвонив. Домовилися. Всі лікарі, якщо виконали завдання, поспілкувалися, вони пишуть плюс. Фамілія хворого – плюс. Створили кол-центр після скарг пацієнтів. Тоді Канів вперше опинився у червоній зоні. Медики були перенавантажені роботою. За добу на особистий телефон один лікар мав понад 200 дзвінків. Найчастіше зараз в даний час звертаються по вакцинацію від ковіда. Багато те, щоб записатися на прийом до лікаря. У закладі є безкоштовний Wi-Fi, комфортні зони очікування. Навіть такі необхідні дрібниці, як кулери з водою. Для малюків – сучасна ігрова кімната. І гордість центру – лабораторія з аналізатором крові, який видає результат пацієнту на руки за хвилину. Медзаклад обслуговує 4 громади. Це більше 40 тисяч людей. Пацієнти задоволені. Прийшов,
прийняв, що треба, в очереді довго не стоїш і пішов. Співчутливі, як сказати вам, до людей по-хорошому відносяться. Любов Яцишину лікарні, а нині центрі первинної допомоги, працює вже більше 30 років. Хоча навантаження через брак кадрів велике, працювати, визнає, нині легше. Забезпечення всім. От до всього, де не кинешся, чи ти робиш аналізи, чи робиш обстеження, в нас все є. І, звичайно, треба терапевтів, треба лікарів. Кадри поки болюча проблема закладу. З 29 сімейних лікарів більшість пенсійного віку. Хоча тут розробили цілу мотиваційну систему для працівників. Доставки, а вона від 8 тисяч у початківця до майже 11 тисяч у лікаря вищої категорії доплачують за якісну роботу і пропаганду здорового способу життя. Таким чином, отримати лікарю до 25 тисяч тут цілком реально. Паралельно на рівні міста розробили програму місцевих стимулів. Ми пропонуємо договір на 10 років відпрацювання, підйомні 50-100 тисяч, все дуже індивідуально. Значить, придбання житла, якщо це прийде два лікаря, сім'я, це ще краще для нас. Нині тут з нетерпінням чекають ще на 5 фахівців, а тим часом розробляють нові пакети послуг, аби укласти договір з НЗСУ і мати змогу розвиватися далі. Ірина Цимбал, Сергій Ністрян, Факти, ICTV. Першу повноцінну прес-конференцію на посту президента Сполучених Штатів провів напередодні Джо Байден. Повідомив, планує переобиратися на другий термін 2024 року. Головними темами обговорення стали імміграція, інфраструктура, контроль над зброєю та міжнародні відносини. Україну не згадував, пріоритетом у зовнішній політиці назвав проблеми з Північною Кореєю та знищення ядерної зброї на Корейському півострові. Згадав також про виведення американських військ із Афганістану. Воно затримається до кінця року. Говорив і про Китай та Росію, зокрема, порівняв лідерів двох країн, назвавши обох прихильниками автократії. Я провів години у розмовах з Сі Цзіньпіном наодинці з перекладачами, його і моїм. В його організмі немає жодної, найменшої демократичної кісточки. Він розумний, але він, як і Путін, із тих хлопців, які думають, ніби майбутнє за автократією, а демократія не здатна функціонувати у складному світі. Серія торнадо принеслася американським штатом Алабама. Загинули 5 людей, десятки жителів постраждали. Ураганні вихори зруйнували житлові райони у кількох містечках. Пориви вітру сягали 75 метрів за секунду. Викорчувані дерева, гілки ламалися і пошкодили лінії електромереж. Понад 55 тисяч помешкань без світла. Пошукова рятувальна операція триває. У північній частині штату зберігається загроза нових торнадо. Жителі поступово повертаються до будинків, щоб розібрати завали. Навколо контейнеровоза, який заблокував рух Суецьким каналом, розпочали поглиблювати дно. Напередодні буксирам так і не вдалося зрушити гігантське судно із місця. Операція може зайняти кілька тижнів, кажуть експерти. Нагадаю, 23 березня корабель відхилився від курсу і через сильний вітер застряг на мілині. Його розміри вражають. Довжина 400 метрів – це як 4 футбольні поля. Важить він 200 тисяч тонн і може за раз перевозити 20 тисяч контейнерів. Зараз у Суецькому каналі застрягли близько 300 суден. Інцидент може вплинути на світову торгівлю. Блокада каналу щодня затримує поставку товарів майже на 10 мільярдів доларів. Килимарство в Україні отримало нове дихання. Відкриваються нові компанії, які продають товари не лише для осель, а й для офісів і за кордон. Килими вже давно не сприймають як статусний елемент інтер'єру, як це було з радянських часів. Нині це самоцінність, втілення українських традицій, нових модних трендів і технологій. Завдяки ним житло набуває затишку і оригінальності. Олена Стахова продовжить. Художниця Яна Михалець на Косівщину з Криму приїхала 7 років тому. Традиційним гуцульським килимарством надихнулася вже в дорослому віці. Весь Косівський район – це якби колиска того килимарства. Тут у кожній хаті по верстаті. У старих кутах знайшли там людей, які продавали верстати. Буковому верстату півстоліття, жодних вузликів. У косівських килимах їх взагалі немає. Робота кропітка. За день можна виткати не більше 40 сантиметрів. Класичні орнаменти, то тут я вже собі даю свободу.
Яна намагається відтворити стародавні елементи, розбавляючи абстрактним мистецтвом і живописом. Крізь себе пропускаю, крізь своє бачення кольору і об'єм. До вподоби покупцям і килими за технологією ліжників з Яворова. Просто собі з голови виходять такі різні фігурки такі. Пані Ганна на ткацькому верстаті працює, відколи почала ходити. Колись такі конструкції стояли в кожній хаті. Нині ремесло занепадає, люди не хочуть важко працювати. Зробити нитку таку, щоб було чим ткати. Це треба рукою накручувати, інакше не може бути. Єдиний процес, який можна механізувати – розпушування вовни. Готовий килим опускають у місцеву пральку, валило. Воду з гірського потоку за допомогою греблі спрямовують у спеціальний відсік. Водяний вир остаточно полощить вовну і позбавляє овечого запаху. Цей вид бізнесу такий екологічний. Він не приносить ніяких втрат для навколишнього середовища. Вовну стрижуть з баранчиків, потім її обробляють, омивають і вже з готової сировини виготовляють вироби. Майстрині з Яворова працюють на бренд, який придумала і розвиває Ірина Крижна з однодумцями. Я насправді купила собі килим і закохалася. Як він виглядає, який він на дотик. Збувають через інтернет, продають в Україні і за кордоном. Ірина прагматично розкручує бренд, співпрацюючи з дизайнерами інтер'єрів та студіями. Ми співпрацюємо з деякими дизайнерами інтер'єрів. Вони малюють наші килими в якихось специфічних інтер'єрах, і ми потім його виробляємо. Килими від Олега Хуми – сучасні, матеріали зносостійкі. Спочатку робили пледи, згодом спробували килими. Їх можна класти на підлогу і на меблі. За допомогою наших технологій, наших дизайнерів, можемо зробити індивідуальний виріб по, скажімо, тому дизайну, який в нас замовлять. Замовляють такі килими додому, в офіси, дизайнерські і фотостудії. Виготовляють їх з матеріалу, обраного клієнтом – вовна, бавовна, акрил. Візерунки переважно геометричні, які створюють акцент у просторі. Це нове, але дуже добре забути старе. Килим – це така історична штука на якомусь відчутті. Коли килим перестав бути обов'язковим атрибутом, він набув іншого змісту. Його цікаво роздивлятись, торкатись. Ця річ стала більш індивідуальною і самодостатньою. Ірина Тимчишин, Олена Астахова, Олександр Макушак, Владислав Пустовіт, Євген Тур. Факти ICTV. В Польщі відкрили пам'ятник українському священнику Омеляну Ковчу. В світі його ще називають парох Майданика. У роки Голокосту він врятував сотні євреїв, українців і поляків від смерті. Перебуваючи у концтаборі Майданик, проводив там служби, молився і підтримував ув'язнених, незважаючи на їхнє віросповідання і національність. У 1943 році Ковч помер у концтаборі, а 2001-го Папа Римський проголосив Омеляна Ковча блаженним священномучеником. Пам'ятник символічно встановили у Любліні біля входу до Майданика. Над проєктом монумента працювали майже 3 роки. Кошти на його зведення дали благодійники. У 2010 році було засновано комітет зі вшанування пам'яті блаженнішого священномученика Омеляна Ковча. Діє він під патронатом глави Української греко-католицької церкви Святослава Шевчука. Щороку комітет вручає відзнаки Омеляна Ковча тим, хто своєю жертовністю та працею робить життя краще. Ми раді, що сьогодні в місті, які тісно пов'язані з добрим ім'ям, сильним духом та благими діяннями отця Омеляна Ковча, завершено заходи зі встановлення його пам'ятника. Цей пам'ятник, який вже стає символом поєднання двох народів, він несе в собі великий потенціал розвитку українсько-польських відносин. Вона справжня зірка українського театру та кіно. Яскрава, характерна, сильна, емоційна Олеся Жураківська. Хто не бачив її вистав у столичному театрі на Лівому березі, багато втратив. А хто бачив, той неодмінно запам'ятав. В неї чимала фільмографія, та саме нині Олеся на піку популярності в кіноіндустрії. Вона знімається в повному метрі, у серіалах. Яку роль називає найскладнішою в житті та що любить більше – театр чи кіно? Катерина Рудешко розпитувала. Пишні форми, яскрава зовнішність і бурхливий темперамент роблять Олесю Жураківську улюбленицею багатьох шанувальників вітчизняного кіно і телебачення. Команда Мишеня, де танці контрабас. У
фільмографії актриси є й драматичні ролі. Одна з останніх – стрічка «Перші ластівки», де Олеся Жураківська зіграла маму Поліни, яка за сюжетом наклала на себе руки. У драмі «Кріпосна» її персонаж – кухарка Павлина. Зовсім юною вона вийшла заміж, а чоловіка одразу забрали солдати на 25 років. Десь на службі він і загинув. Тим найскладнішою Олеся називає роль у драмі «Мама» – серіал про матір, яка відпустила на війну єдиного сина та вимушена самотужки шукати його на окупованій території. В основу гостросюжетної історії лягли розповіді жінок, які насправді переживали таке горе. Акторка зізнається, коли читала сценарій, плакала. Для актора це матеріал, який дає можливість показати свій акторський діапазон, свою, у випадку з мамою, позицію людську і громадську. Просто, слава Богу, з'явився такий матеріал. 2012-го Жураківська стала ведучою шоу «Зважені та щасливі» у другому сезоні й сама скинула 30 кілограм. Шоу згадує з теплотою. Каже, той свій перший досвід ведення прямого ефіру запам'ятала на все життя. Я от пам'ятаю, як я говорю цю довгу підводку, так стедікам, потім середній план, потім крупний план, потім полетів кран. І я так, і у мене прямо гаряча хвиля. З ніг до голови. Найбільше Олеся все ж любить театральну сцену, де грає вже понад 20 років. Хоча, якби зі сценою не склалося, могла б стати дизайнеркою. Перша моя професія – технологія швейного виробництва. Мені також подобалось. Я створювала одяг і для себе, і для своїх похресників, примінників, і для своїх друзів. Нині давні навички стали в пригоді. Шиє на карантині у своє задоволення. Театральний ритм уповільнився. Я змушена виходити на сцену зі своїми прекрасними партнерами в пусті зали. Це таке, аж наче луна йде, знаєш, коли виходиш на сцену, говориш, і луна, ми звикли, що це як хвиля, як море, ти туди віддаєш енергію, і вона на тебе такою теплою хвилею повертається. А тут як в порожнечу. Втім, попри все, Олеся переконана, театр ніколи не зникне. Заставити людину 2 години дивитись на себе, не відриваючи, і ще з емоціями піти додому, це треба бути майстром. Я в цьому впевнена. І це можна зробити тільки в театрі. Катерина Рудешко, Дмитро Строкач, «Факти», ICTV. Мило, вода, півкіло вовни та майже місяць роботи. Виходить ось такий кіт-наплічник. Незвичні рюкзаки створює вінницька майстриня Наталя Степанюк. Із вовни жінка робить одяг, взуття та іграшки. Для рюкзаків майстриня обрала образи котів. Кожен із 7 має свій характер, кольори очей, навіть ім'я. Валяння справа непроста. У давнину нею займалися виключно чоловіки. Приміром, на маленьку лапу кота майстриня втрачає годину. Сам наплічник може витримати 5 кілограмів вантажу. Клас. Ручками. С помощью водички и мыла нужно валять до тех пор, пока шерсть не будет вылазить. Для каждой детальки здесь взвешивается определенное количество шерсти. Я в один день развесила шерсть, в другой день выложила. Что значит выложила? Это я как показывала на лапках. Выкладываешь шерсть и ее замыливаешь с водичкой. Это в среднем где-то месяц. Маленьке авто із захмарним цінником показало відоме тюнінг-ательє «Брабус». Електричний кабріолет «Смарт Футу» перетворили на кишенькову ракету, яку назвали «Брабус 92R». Цифра у назві означає збільшену до 92 кінських сил потужність електричного двигуна. До сотні міський суперкар розганяється за 11 секунд, а ходу вистачить на 125 кілометрів. R92 нагородили агресивним обвісом та різнорозмірними колесами. Авто трохи опустили. Всередині оздоблення червоною шкірою та карбоновими вставками. Загалом зроблять всього 50 заряджених смартів. Цінники стартують із 46 тисяч євро, але в Німеччині на нього дають субсидію – 9 тисяч. Наразі це усі факти. Більше новин вже у випуску о 15:45 із Оленою Фроляк. Усі новини також є на нашому сайті fakty.com.ua. Гарного дня, на все добре.